Серію з 4 гостьових поразок припинив у чемпіонаті Суперліги БК Донецьк. Чинні чемпіони корисно для себе навідалися у гості до Дніпра, на паркеті якого влаштували стартовий міні-ривок 5-0. Господарі багато помилялися, і перші очки з усиллями Максима Корнієнка здобули лише наприкінці 4-ї хвилини гри. Капітан «Тигрів» Дмитро Глєбов намагався втримати візитерів на переможному курсі. Утім, Владислав Коренюк із Деріком Лоу під завісу першої чверті дещо скоротили різницю. А от Войдену Стояновській після короткого перепочинку вдалося наростити потужності донечан до 10 балів. Щоправда, по великій перерві прісноводні втомилися плентатися у хвості опонентів і влаштували ривок 7-0. Повстання очолили Станіслав Тимофеєнко і Олександр Мішула, котрі наприкінці третьої чверті встановили рівновагу. А після двох влучних штрафних від Деріка Лоу дніпропетровці вперше у цьому матчі вирвалися вперед. Але продовжити наступ підопічним Вальдемара Сахомічуса не вдалося. Досвідчений литовський центровий Даріус Сонгайла позбавив смугастих упевненості. Куртіс Мілач з-за дуги продовжив фінальний ривок мешканців вугільного регіону, а остаточно зламав опір дніпрян Діор Фішер, який пройшовся по тилах суперників потужними китками згори. На початку завершальної хвилини американський легіонер довів перевагу своєї команди до 10 балів. І саме така різниця відбилася в остаточному рахунку – 73-63 на користь Донецька. Одразу чотирьом донечанам вдалося здобути понад 10 очок, а найкращим серед них став Діор Фішер, котрий до 15 балів і 12 підбирань додав 3 результативні передачі, 3 перехоплення і стільки ж блокшотів. У стані дніпрян роль першої скрипки традиційно виконував Дерік Лоу.